Три кімнати майже 100 квадратних метрів на третьому поверсі новобудови у селі Минай. Щасливим власником нової квартири став ветеран ЗСУ Ужгородець Микола Свергун. Житиме тут разом з родиною, оглядаючи нове помешкання, кажуть щасливі, що тепер мають свій кут. Дуже гарно. Саме головне, що несподівано для нас. Життя продовжується 20 років. Микола Свергун з позивним Санич, професійний військовий. З 2000 року після закінчення військового інституту в Полтаві служив у танковому полку, далі 128-й батальйон. Після реформування його у бригаду звільнився і працював у ДСНС. У 2021 році вийшов заслужено на пенсію, проте у 2022 не зміг бути осторонь і пішов добровольцем захищати Україну у рідну 128-му бригаду, 15-й батальйон. На нашу країну напали, так треба ставати на захист. Я що, кикаю тут що? Є мотивація вся вперед чи ховатися? У мене вся родина, навіть доньки мої всі військові. Жінка військова, діти мої військові. Обороняли пологи, обороняли гуляйполі. Потім два села штурманули, а на третім в мене спіткала невдача. Штурмували населений пункт Мирне. Невдало ж, як говориться. Не вийшло в нас. Потім попали під артобстріл. Сурагана накрила мене. Ну що, от все. У мене ціла була голова і ліва рука. Спинний мозок пошкоджений. Далі тривало лікування. Запоріжжя, Дніпро, Вінниця і Париж. Географія медзакладів, дай Боже. Зараз захисник проходить реабілітацію в Ужгороді. Каже, ця квартира – приємний сюрприз для родини. До слова, його дружина, дві доньки та обидва зяті – теж військові 128-ї бригади. У мене вся родина, навіть доньки мої всі військові. Жінка військова, діти мої військові. Жінка служить в 15-му батальйоні, теж в 128-й бригаді. Менша теж там же, в 15-му батальйоні, старша в Держспецзв'язку. Звісно, приємно тут, не кожен день такої квартири роздають. Ключі від квартири Герою України вручили урочисто. Зібралися військовослужбовці, представники Холмківської громади, на території якої знаходиться новобудова, а також обласної влади. Завдяки їхній співпраці ми маємо підтримку і хочу привітати вас і вашу родину жителями нашої громади. Дякую. Це вже шоста квартира, яку передали безоплатно ветеранам війни на Закарпатті. В рамках проєкту, який був започаткований перші дні війни, це банк землі, де передається земля забудовнику, а він виділяє енну кількість квартир для наших військових, для ветеранів. Сьогодні передається квартира нашому військовому, який отримав бойові поранення і, на жаль, отримав інвалідність. Але ця квартира передається йому і його сім'ї, для того, щоб в майбутньому вони мали можливість проживати. Сьогодні важливо підтримувати кожного ветерана. Віктор Микита каже, цю квартиру потрібно буде ще замеблювати. Над цим також працюють, залучатимуть спонсорів, аби в такий спосіб підтримати наших ветеранів і створити їхнім родинам усі умови для комфортного проживання. У цьому році планують ще кілька квартир передати ветеранам війни. По-перше, це ветеран. Це людина, яка отримала бойові поранення. По-друге, він потребує цього, у нього немає житлової площі, де проживати, сім'я його потребує житлової площі. І по-третє, це військова частина або бригада, якою ми опікуємося. Це, ви знаєте, що це була і 3-я штурмова, і це 128-ма бригада, і це наші поліцейський батальйон, і Карпатська Січ найближчим часом отримує. Тобто у нас є і птахи Мадяра на черзі у нас, тобто у нас є бойові бригади, які сьогодні в самому пекельному місті країни, на жаль, боронять нашу державу. І відповідно ми в комунікації з підрозділами, з командирами обираються ті люди, які безпосередньо отримали поранення і вже мають статус ветерана. Вирішується питання так колегіально. У наступному році у планах ще десятки ключів від помешкань вручити нашим героям, запевнив Віктор Микита. До цього долучаються різні забудовники краю.